Ми знаходимося в Чикаго, і ми знаходимося в фантастичному українському ресторані, який має таку гучну назву в Україні, але абсолютно не прив'язаний до гучної назви. А тут в Чикаго є наш український справжній ресторан «Вельо». І я хочу вам представити подачу борщу. Так як подається в Європі взагалі перша страва, так вперше ми будемо дивитися, як подається борщ. Це ми маємо сам борщик. Вау! Ой, як гарно!